Вітаю! Це супермаркет «Насіння» та наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі томат «Бодерін» від компанії «Сингент». Отже, томат «Бодерін» є червоноплідним, середньої ваги, досить м'ясистий і крупний. Давайте подивимось, який він всередині. Як бачите, всередині томат дуже красивий, середніх розмірів насіннєва камера, досить товста стінка.